Вільшинки – гірське мальовниче село у серці Турянської долини. Тут, як то кажуть, сам Бог велів розвивати туризм. А з початку воєнних дій красу рідного Закарпаття почали відкривати для себе як тутешні жителі, так і гості з різних куточків України. Дуже гарно, вона дозволяє трішки відволіктися. Цей складний для нас час, для всіх, особливо для діток. Тому добре, воно допомагає нам переоцінити красу наших гір. Тому що в місті буває, ми не вистачає часу на цю красу, а тут все так дуже відчувається. Очень красиво, очень свіжий воздух, очень красиво. І хоч немножко віддихаю. Стараюсь переключитися, очень нравится, очень красиво. В горах я не була, вообще перший раз в таких, мені очень нравится. Природа вражає і самі люди вражають. Отношения. Это очень такое дружелюбное и, ну как сказать, помощь есть и такое вот семейное отношение. Туризм сьогодення набуває соціально-психологічного значення, адже людям треба оговтатися від війни, переключити мізки, зробити ковток свіжого повітря, відпустити ситуацію та обставини, на які немає впливу, жити і рухатися далі, аби адекватно сприймати виклики реальності. І де це зробити, як не в Карпатах, де варять леквар та бограч чи не у кожній хаті. Файний мадярський бограч, зварений у Вільшинках на Ужгородщині для наших гостів, які сьогодні на такий праздник прийшли до нас, приїхали. Хай всі гостять, смачного всім! Місцева кухня, крафтові продукти, колоритний фольклор, багата історична спадщина та культурні надбання. І все це на лоні природи. Що ще треба для повного щастя? Хіба що родзинок, які теж має кожен населений пункт краю. У Вільшинках, до прикладу, найвища дерев'яна гойдалка – рекордсмен України. Сьогодні, в час, коли йдуть військові дії, дуже важливо такі досягнення, які саме стверджують життєдайну силу нашої країни. Аби популяризувати туризм та вижити під час воєнного стану, власники туристичних закладів організовують різні заходи, аби привернути увагу до краю, залучають до роботи місцевих жителів і не забувають про благодійність. Левову частку із заробленого перераховують на потреби Збройних сил України. Ми залишились на місці, ми продовжили працювати. Саме основна задача наша була не забувати і ціль, завдяки кому ми працюємо. Тобто ми працюємо завдяки нашим воїнам, які знаходяться на фронті. Я не скажу, що зараз легко це все проходить. Сьогоднішнє дійство ми провели, щоб об'єднати більше людей. Є багато людей і дуже багато, які хочуть все-таки розрядитися, щоб вони об'єднувались, спілкувались, ще раз спілкувались, знайомились і показували, що ми ціль, ми єдність і ми сила, а сила – наша єдність. Понад 20 туристичних об'єктів функціонує на території Тур'я-Реметівської громади. І ситуація зараз у цій сфері складна, адже більшість закладів перепрофілювалися на прийом переселенців. Туристів, ну, таких прямих немає, на жаль, є такі, як я, тимчасово переміщені особи, які вперше на цій території, на цій землі, на нашій родючій. І дуже цікаво їм показати, їм розказати. Наразі я і сама ще вивчаю цікаві місця, дивлюся водопади, наші полонини. Дуже саме ця громада має таких, знаєте, ізюмин. І є сенс зробити, показати людям, щоб вони відчули релакс від туризму, щоб хоча б трошки, ну, так скажемо, відідвинути то хвилювання від війни, яке наразі є. Тому що коли сюди приїздиш, слава Богу, тут нічого над тобою не літає, і трошки все ж таки хочеться видихнути. Попри ситуацію в країні, туризм залишається у цих краях чи не єдиним способом заробітку. Адже ні великих промислових підприємств, ні заправок чи інших прибуткових організацій тут немає. Більшість населених пунктів дотаційні. Питання розвитку туризму є для нашої громади пріоритетним. Ми це бачимо. Насправді, маючи таких талановитих людей, маючи такі чудові краєвиди, і, безперечно, це мало би стати одним із основних джерел надходження до бюджету громади. Дуже багато пропрацьовано за цей період, саме військово-воєнний час. Зроблена туристична карта нашої громади. Розглядається питання створення туристичного
кластеру вже цілком предметно, покроково проводимо різні вебінари і навчальні семінари, в тому числі, я кажу, із людьми, які повернулися до Києва і до інших місць, то і за кордон. Розвиток туризму в громаді не те, що на часі, а й одне з найголовніших завдань. Адже десь можливість залучити сюди інвесторів, каже Надія Девіцька. А це дозволить розвивати інфраструктуру, адже питання ремонту доріг досі відкрите. Створювати робочі місця, наповнювати бюджет і покращити добробут кожної родини у всіх населених пунктах Турі-Реметівської територіальної громади. Адже всі передумови для цього є.